Гібрид соняшнику Білоба для вирощування за технологією Clearfield Plus поєднує в собі відмінну стійкість до основних збудників хвороб та гарну толерантність до посухи. Білоба – середньорадний гібрид лінолевого типу, придатний до вирощування в усіх ґрунтово-кліматичних умовах. Найкраще розкриває свій потенціал в лісостеповій зоні і в зоні полісся. Стійкий до комплексу рас вовчка АЄ, має високу стійкість до чорної іржі, фомозу, фомопсидозу, сірої та білої гнилі, а також вертоцеліозного вянення. Формує рослину висотою 160-200 см та діаметр кошика 20-25 см. Потенціал врожайності 6 тонн з гектара. Вміст олії високий і складає 53-55%. Гібрид має високу стійкість до вилягання та зламу кошика. Його кошики швидко висихають при дозріванні. Стійкий до осипання насіння, має швидку вологовіддачу. Рекомендована густота на момент збирання в зоні достатнього зволоження – 50-55 тисяч рослин на гектар. Недостатнього зволоження – 45-50. Гібрид Білоба здатен повністю розкрити весь свій потенціал, адже має для цього необхідні передумови.